За прогнозами синоптиків, прийдешня зима буде рекордно холодною за останні 100 років. Аби не дозволити загинути хвостатим друзям від голоду, юні журналісти вирішили об'єднатися і влаштувати збір кісточок та корму «Просто неба» на головній вулиці міста. Прежде всего искать добрых людей, чтобы они могли их приютить и дать им любовь, ласку и заботу. И помогать хотя бы им, чтобы їх забрали в приют, щоб їх там кормили, і вони не були холодними і голодними. Це мій домашній улюбленець, пекінес, йому завжди тепло, я завжди дарую гарячі поцілунки, але от безпритульним собачкам, на жаль, не вистачає тепла, тому вирішили разом об'єднатися і подарувати кісточку дружби. Безпритульні тварини у нашому місті – наче кістка в горлі у міської влади. А от дітвора вирішила розпочати із кісточки дружбу із братами нашими меншими. Адже хоч вони й не мають господарів та домівки, ці чотирилапі теж заслуговують на любов та турботу. Я нарахувала в себе біля під'їзду 3 коти та 2 собаки. Я годую котів котячим кормом з свого ж кота. А собаку, ну, всім чим можна. Треба, щоб люди хоча б по одній тваринці брали собі, годували і забирали собі. Звичайно, я їх підгодовую м'ясом, кашею, молочком. Особливо у нас у дворі дуже багато котиків. Вони дуже люблять молоко. Ініціатори акції у процесі підготовки потоваришували із волонтерами притулку «Кіт-бегемот». Виявилося, що у цьому центрі допомоги мешкає собачка Мотрона. Для своїх просто Мотя, яка постраждала від людського насилля і тепер має лише 3 лапки. Эту не успели пристроить. В один прекрасный день пришли, у нее висит лапа. Повезли к ветеринару, оказалось, что ее ударили по голове. От этого, наверное, как инсульт, лапа отказала. Мы недели две до месяца пытались лапу восстановить, у нас ничего не получилось, лапу пришлось удалить. Волонтери притулку «Кіт-бегемот» розвішували світлини безхатніх котів, які теж чекають на люблячих господарів. З кожним днем їх стає все більше, а зима на носі. А от для того, щоб довести, що між породистими та безпородними собаками немає ніякої різниці, на захід завітали кінологи із клубу «Сиріус». За їх участі пройшла й каністерапія для найменших дітлахів. Каністерапія – це лікування тваринами. На данном этапе это лечение у нас в клубе «Сириус» лечение собаками. То есть дети гладят, собаки очень добрые, как вы видите, очень любят к деткам. К дітям добре відносяться. Ініціатори акції теж прийшли на захід разом зі своїми домашніми улюбленцями, аби надихнути херсонців, дати житло нужденним тваринкам. Також всі учасники мали при собі різнокольорові рукавички на знак підтримки тварин. Кольорова долоня потиснула лапу братам нашим меншим. Ми сьогодні принесли з собою різнокольорові рукавички. Ми будемо їми мінятися, щоб давати один одному тепло. Всі зібрані у ході акції смаколики були передані до притулку «Кіт-бегемот», де мешкають і коти, і собаки, яким просто необхідні люблячі господарі.